Російську ракету під час нічного обстрілу Хмельниччини бійці українських сил протиповітряної оборони збили неподалік житлового будинку, розповідає одна із його мешканок Мар'яна. Чоловік, каже, був на нічній зміні, а вона з дітьми спали вдома. Сирена була, потім почались вибухи. Я діток всіх в колідор забрала, а потім сильні дуже вибухи. А потім дуже сильно потужні вибухи, все полетіло. Добре, що ми всі були на колідорі, а то не знаю, чим би, може, якісь трагедії би були. Із її слів, в будинку немає укриття, є лише невеликий льох, куди б усі не помістилися. У Мар'яни четверо дітей, наймолодшій Софії 11 місяців. Під час повітряної тривоги, каже, біжать зазвичай у підвал до куми за кількадесят метрів. Та цього разу все сталося занадто швидко. Встигли лише вибігти в коридор. Коли тако їх прижали всіх, тако всі прикупці, думаю, ну вже все. Що вже буде, то вже буде, бо щоб тільки всі прикупці. Але Бог вберіг, вікнами обійшлися. Мар'яна розповідає, сама дуже злякалася, а діти й поготів. Та, дуже кричали сильно. Мені страшно було. Я бачила тільки в вікнах, як будто вогонь, а потім вже, коли вийшли всі на вулицю, то йшов великий дим. Старший син Максим із товаришем прибирають розбите скло. Каже, ударною хвилею вибило всі шибки в їхньому помешканні. Спочатку чути було легенький перельот, потім почули свист, вибігли на коридор, сіли, почули різкий вибух. Все загорілося в вікнах оранжевим світлом. Повибивало вікна всі. Можливо поміняти на пластикові, але ми багатодітна сім'я і ми не можемо собі дозволити поставити ці вікна. Ну, по одному, то будемо, звісно, старатися. А зараз, поки люди казали, допоможуть з стеклами, а чоловік зараз приїде з роботи, то ми поїдемо, купимо пленку і заб'ємо пленкою, бо хто його знає, що може бути в дальнішому. Каже, в соцмережах їй написали чуйні земляки, що можуть безкоштовно надати скло. Написали, що в них є метражі і стекол, що поміряти і приїжджати забирати. Мар'яна веде нас до дачних будинків сусідів неподалік, де також вибило шибки та пошкодило шифер на даху. Уламок ракети впав за 200 метрів від будинку господарів, та військові не дозволяють це місце знімати. Не на камеру один із вартових сказав, що утворилася вирва глибиною в 3 метри. І що підходити до місця падіння уламку небезпечно. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.